Взагалі в Німеччині дуже багато крутих фестивалів. Ми їздимо на по можливості на кожен з них і завжди відмічаємо масу задоволення. Це дуже круто. Пару слов о фестивалі. Годують дуже добре. Треба їхати в Німеччину. Тут завжди багато м'яса. Wo kam Fest in Nürnberg? Zwar schlechtes Wetter, aber das Festival ist gut besucht, wie man sieht. Und die Kämpfe sind gut, fair. Das Festival ist groß. Jeder hat trotzdem Spaß, auch wenn es regnet. Kommt her und besucht uns.